Працювати тут починають о 7-й годині. Цьогоріч у розкопках беруть участь не лише волонтери та археологи з Херсонщини, а й з Мелітополя, Запоріжжя, Києва та Івано-Франківська. До експедиції доєдналися і волонтери з Литви. Олег Мальченко кілька днів тому приїхав з Києва. Чоловік працює у Інституті археографії Національної академії наук України. Говорить, взяти участь як волонтер у цій експедиції планував заздалегідь. Я копав не тільки тут, і в Львові, і в Кам'янці-Подільському, і ще в інших місцях. Тому, коли тут почали копати, то я, звичайно, приїхав сюди, бо тут цікаво. Шоста міжнародна археологічна експедиція розпочалась 28 липня біля села Тягинка. У перші ж дні, за словами Світлани Біляєвої, тут знаходять кілька цінних артефактів. Це три такі, це булава, яку ми знайшли, ознака влади, вища влада в країні представлена завжди була, булава 15 століття. Це геральдична пліта, яка нам свідчить, хто тут був і до кому вона відносилась. Ну і третє у нас вже архітектурна деталь на високого такого рівня художнього, різьблення по каменю. Науковиця показує місце, де знайшли булаву, яка, за її словами, датується 15 століттям. Показати сам артефакт археологи не можуть, оскільки він має зберігатися в темному безповітряному місці. Ми зберігаємо її в той землі, в якій вона була знайдена, тому що це її природне середовище, найменше, скажімо таке, шкідливе для неї. Вона пролежала ці століття, 5 століть, то може, щоб вона збереглася ці тижні, коли я поїду до Києва і коли її в лабораторію привезу. Територія, яку досліджують, 100 квадратних метрів – це 4 квадрати по 25 квадратних метрів. Разом з археологами вперше тут працюють і художники. Проєкт назвали «Три крапки». Для нас це такий експеримент, як художники будуть співпрацювати з археологами і навпаки. Ну і результатом я більше ніж задоволена, тому що вони дійсно надихали один одного. Вони разом створювали нові сенси, нові роботи, і вийшла така колаборація сучасної археології і сучасного мистецтва. Еглія Маскулянайта, художниця, приїхала з Литви. За 4 дні встигла зробити 2 роботи. Перша має назву «За свободу». Буду, друга – прохання. Я хотіла привезти трохи традицій з Литви. У нас дуже багато хрестів. Є такі хрести, які називають сонечки. Там промені від центру по діагоналі. І я тут у своїй роботі зробила одну діагональ. І так вийшло, що це співпадає з планом фортеці. Менеджерка експедиції Наталя Бімбірайта говорить, ці розкопки мають історичну цінність. Литовської доби фортеця тут, вона свідчить про давні зв'язки, родинні зв'язки українського литовського народів, тому що вони жили в одній державі і відбувалися культурні обміни. Південна середньовічна експедиція на Херсонщині триватиме до 15 серпня. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.